чем кровь и хорошее мазание. Тепер я маю сказати якусь резолюцію. Мене вдівали, нас вдівали, от таке щось вийшло, бачите? От, правда, в тому, в чому прийшов, але в четвер на сцену вийде вже готовий візуальний продукт. Побачимо, що вийде, сказали. Побачимо, що вийде. Так, це був спільний проєкт. Стосовно продукту, ми мали. Спільний проєкт з... Спільний проєкт Fast Help з шоу історії. Шоу історії, от, і буде такий собі монолог про відкриття АТВ. Тому всіх чекаю в четвер на... Нікозак, 7 година. Так, 7. Хоч, беріть гроші, друзів, приходьте, будемо всі разом сміятися. І гарний настрій. Буде весело. От так, от, все. Побачимося. Всім па-па.